Сьогодні поговоримо про повернення паливних податків, додаткове обладнання у вантажівках, обов'язковість електронних ТТН з 1 серпня та де в логістиці закопані гроші. Літо, друзі! Склад-сервіс та я, Ярослав Бендяк, знову вітаємо вас на нашому каналі і продовжуємо знайомити з подіями у галузі. Податки на пальне. Повернення. Звучить як назва з фільму жахів. Тим часом очікуємо на повернення з липня так званих паливних податків. Що то буде? Дивіться в табличці. Ціни на бензин зростуть на 11,2 гривні. Вартість дизпалива збільшиться на 7,7 гривень. Автогаз додасть у ціні 10%. Така думка Сергія Куюна, директора консалтингової групи А95. Підіймають, бо держава потребує грошей. Моделювання вперто каже, що повернення з 7 до 20% ПДВ не залатає дірки. Лише поверне з податками сірі схеми. І тут ще період збору врожаю та додаткові витрати сільгоспвиробників. А далі по логістичному ланцюгу. Словом, крок не супер. Є думки, що треба зберегти 7%, але надолужувати акцизами. Якщо так станеться, то ставки становитимуть бензин дизпаливо 190 євро, автогаз 150 євро за 1000 літрів. Аналітики А95 кажуть, що за таких умов ціни на марки пального зростуть рівномірно. А середні на бензин та дизпаливо втримуються у межах 50 гривень за літр. Тож враховуємо нові змінні, далі більше. 1 серпня, Україна, обов'язковість використання електронних ТТН. А вже ж не зненацька. Але ми знаємо, що багато компаній досі не обрали собі цифрових провайдерів. Хоча ще з 1 лютого мали час на поступовий перехід, тестування та укладання договору з провайдерами електронного документообігу. Що робити раптом не встигли? Перше. Ознайомитися з сутністю законопроекту за посиланням під відео. Не лінуйтеся. Зокрема, дізнайтеся, в яких випадках не треба оформлювати електронні ТТН при внутрішніх вантажних перевезеннях. Друге. Обрати провайдера електронного ТТН за посиланням в описі. Те, що ви зараз бачите, це спеціально створена платформа, де можна ознайомитися з вартістю, законодавчими вимогами та зв'язатися з акредитованими провайдерами. Що пропонують провайдери? Перейдемо на сайт одного з них та подивимося. Тут зазначено переваги для вас, як вантажовідправника, перевізника чи одержувача. Є також перелік цін за кількість транзакцій. Деякі наводять відповіді на типові запитання. Гортайте, визначайтеся. Потребуєте більшого? Не соромтесь, задавайте питання. Часу трошки є. І щоб не було запізно, доводимо вам до відома, що... З 24-го року набудуть чинності нові правила безпеки для вантажівок. Вони починають діяти з 7 липня наступного року та передбачають встановлення додаткового обладнання в транспортні засоби. Зокрема, такого. Гляньте. Камера заднього руху. Система попередження про швидкість на конкретній ділянці траси. Включення запобіжних вогнів при різкому гальмуванні. Радар, який попереджає про людей чи об'єкти попереду вантажівки. Радар, який попереджає про людей чи об'єкти у бічних зонах вантажівки. Система, яка контролює час водіння та попереджає про те, що водій втомився. Система, яка контролює тиск у шинах, у тому числі на причепах та на півпричепах. Установка для підключення блокатора алкоголю. Завдяки ньому система запалення буде вимкнена доти, доки водій не пройде тест на алкотестері. Ще три системи мають з'явитися до 2029 року, але про них зарано навіть думати. Маємо інше завдання наразі. Позаду нас більше ніж 500 днів війни, попереду нас хто зна скільки днів до перемоги. Мета в нас є – вільна, сильна, багата країна. І ми шаленими темпами вчимося читати ситуацію, критично мислити, співпрацювати та берегти ресурси. Ви спитаєте, як це зробити в логістиці? Проаналізували та склали наш шорт-ліст рішень та технологій, що оптимізують. Раптом маєте що додати? Будь ласка, не стримуйте себе, пишіть у коментарях. Та не забуваємо про лайки та підписку. Отже, складська нерухомість. Король не мертвий, але добряче пошматований. Дивіться самі. На початку вторгнення вакантність становила 1%. На кінець 2022-го – 7%. Зараз – 5%. Це Київська область, склади класу А, Б.
Львівська, вакантність менше 1,5%. Дані Watermelon Development. Що далі? Ставки будуть десь в таких межах. А отже, високим буде попит на холодні АДР-склади та невеликі склади. Будь-які температурні проекти – це топ, бо потужності не вистачає. Кожен долатиме це в свій спосіб. Хтось підганятиме наявні потужності, хтось інтегруватиме спецрішення. По типу таких – стелажні системи з датчиками руху. Це наш проєкт для компанії Opus. Мобільні палетні системи економлять до 80% корисного об'єму складу. Зменшують витрати на електроенергію, бо світло в міжстелажному просторі вмикається виключно в момент роботи з ним. Датчики руху відслідковують наявність в робочому коридорі навантажувача. Так, є момент. Системи потребують рівної підлоги, але встановлювати їх можна в приміщеннях фактично будь-якої класності та стандарту. Рішення, що доволі суттєво економить гроші на утримання складу. Наступний, що спіткає нас, це перехід на нові моделі управління запасами та інші підходи в постачанні. Як ми попереджали, компанії збільшують товарні запаси і розміщують страхові запаси готової продукції на зовнішніх складах в різних областях. Це диверсифікація. І це виробники типу ФЕС Україна. Вам точно відомі їх МакКофі, Петрівська Слобода тощо. Щодо дистриб'юторів і торгових мереж, тут ситуація інша. Намагаються працювати в кросдок технології, зменшують товарні запаси, розмір замовлення, але в ріст іде кількість поставок, і як наслідок збільшуються транспортні витрати. Як вирішується? Оптимізація площ та ущільнення зберігання мезоніном. Будь-де, хоч над доками. Переваги. Використання корисного об'єму складу та розширення місць зберігання. Якщо не знаєте, як звідси спустити вантаж, на такі випадки конвеєрні гірки. Дивіться, це ми зробили на Сузір'ї. Автоматизований конвеєрний спуск 4-поверхового мезоніна. Можна зробити за, не смійтеся, 2-3 місяці. В воєнний час ми впоралися за 2,5. Тут 4 Z-подібні стрічкові міжрівневі конвеєрні лінії. Приводні та гравітаційні модулі та виносний автоматизований спуск, який можна застосовувати до будь-яких стелажних систем. Це відповідь на питання, де тримати збільшені товарні запаси. Та як з ними працювати, бо ж нестача персоналу, накопичення відходів і оце все. Щодо персоналу, то конвеєрні системи в поміч. Пам'ятаємо про прості та перевірені роками рішення. Щодо відходів на складах та у виробництві, рішення також є в наявності. Встановлення гідравлічних пресів для відходів. Вивільнюють місце на складі, бо стискають відходи та формують компактні тюки вагою 50 кг. Мають тривалість циклу пресування менш як 30 секунд. Ущільнюють площі під зберігання продукції, оскільки зменшують вихідний обсяг відходів до 10 разів. Зрізають витрати на транспортування, бо в фурі везете не повітря, там ще купа приємностей. Наступне. На складах зазнає змін процес контролю пакування та сортування замовлень. Які рішення для цього є? Логери, датчики, системи Pick to Light, Pick by Voice, Pick by Line. О, згадав, до речі. Для контролю за тарою, а саме палетами, ринком шириться інформація, що EPAL має намір запустити систему відстежування на всіх європейських піддонах. Принаймні в цьому напрямку вона працює понад 4 роки. Деталі проєкту за посиланням під відео. Термін служби подібних трекерів без підзарядки залежить від розробників та кількості даних, що через них проходить. Що запровадить Європейська асоціація, нам достеменно невідомо. Але, до прикладу, на нещодавному Digital Forum Дмитро Озеров, керівник UTILX One, розповідав про подібні рішення. Так от, термін використання реєстраторів становить 8 років без заміни батареї. Непогано, чи не так? Словом, зараз як ніколи потрібно рахувати. Рахувати втрати від невпровадження та рахувати витрати на імплементацію рішень. А рішення, як бачимо, є. Доволі гнучкі, роками перевірені та вже навіть кимось впроваджені. Тож, як казав Річард Бренсон, щоб бути успішними, треба вміти приймати рішення. Швидко, зважено. І не боятись коригувати їх по ходу руху. З вами був Ярослав Бендяк та команда Склад Сервіс. Тож побачимось на наступному ювілейному випуску. Готуємо дещо незвичне.